А в нашій студії вже з'явилася ранкова гостя. Вітайте, Оксана Петринич, авторка виставки фотографій «Намасте, Індія», викладачка, доцентка кафедри сімейної медицини Буковинського державного медичного університету. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Отож, дивіться, за освітою ви лікар, за професією викладач. Але як фотографія з'явилася у вашому житті? Фотографія взагалі супроводжувала мене ще задовго до того, як я стала і лікарем, і викладачем. Фактично, я народилася на Буковині, на Кременеччині. І з маличку я навіть не усвідомлювала того, наскільки мені пощастило, що моїй родині батько фотографував. Тобто для мене це було чимось таким буденним. Він мав фотокамеру, він мав вдома фотолабораторію, у нас був збільшувач, у нас були всі судочки, всі оці розчини, якими можна проявляти вже плівку і потім мати зображення на папері. І я фактично сприймала це як якусь рутину, хоча це, звичайно, кожного разу було дуже цікаво, кожного разу були якісь нові знімки, і завжди оцей такий момент появи зображення на папері для мене був таким дуже-дуже цікавим, як для дитини. І, відповідно, з часом у мене з'явилася перша фотокамера, плівкова. Звичайно, що це не ті камери, які є зараз, де є автоматичний режим. Потрібно було якось там налаштовувати її. І я намагалася щось робити. Десь вдавалося, десь ні, але оця любов до фотографії з'явилася саме тоді. Фотовиставка «Намасте, Індія», що зараз триває у вернісажі на вулиці Ольги Кобилянської, працюватиме ще до 14 грудня, правильно? Включно. Так, включно. Як виникла ідея цієї виставки і як відбувалася її презентація? Фактично, коли я подорожувала Індією, я не думала про те, що буде з часом виставка. Я загалом робила знімки для себе, тому що сам процес приносить мені задоволення. Просто захоплювалася так. Але по приїзду в Україну я, звичайно, показала фотографії своїм друзям з фотоклубу «Позитив», яким я дуже довіряю в плані того, що вони професіонали. І вони сказали, що, Оксано, варто зробити цю фотовиставку, тому що, знаєш, кажуть, наші люди, вони сприймають Індію, якось так двояко. Одні бачать там лише негатив, інші бачать лише, навпаки, щось дуже-дуже гарне. Той же Тадж-Махал, гарні слони, чайні плантації, і тому подібне. Тому, власне кажучи, вони сказали, що мої фотографії дадуть можливість показати якусь таку буденну Індію, щоденну Індію. Індію і людей, які зайняті чимось, тим, що вони роблять кожного дня, в реальній життєвій ситуації, з тими емоціями. Тому, власне, вони наполягли, і я не змогла їм відмовити, тому що, насправді, це не так-то просто. Це потребує зусиль і фінансових, і фізичних, і моральних. Але з їх допомогою це вдалося зробити. І ось за вашими описами ми зрозуміли, що, справді, там фотографії, вони дуже яскраві, такі колоритні. Справді, говорити, описувати фотографії – це одне. А ось подивитися на них – це зовсім інше. Тож, дивимося.
Фотографії насправді дуже гарні, як я вже зазначила, колоритні. Ось, а як ви відбирали ось ці світлини для виставки? Тому що зазвичай з подорожей там просто тисячі фотографій. За якими критеріями ви відбирали саме ось ці, які продемонстрували всім глядачам? Дуже правильно сказали, що фотографій було дуже багато. Їх було понад 6 тисяч. І коли постало питання про те, що потрібно відбирати, то Тарас Перун, наш ватажок, мій товариш по фотоклубу, він сказав, що, слухай, для початку відбери 500 хоча б, а далі ми вже допоможемо з них зорієнтуватися, які кращі в художньому сенсі, які варті того, щоб показати. Ну, мені вдалося 700 спочатку взяти з тих кількох тисяч. І вже далі ми у два етапи обрали 150 і потім зо 150 81 фотографію, яка зараз вже представлена на виставці. Звичайно, ми хотіли показати дійсно оцю реальність, справжню Індію, намагалися збалансовано показати, як і якісь проблемні питання, так і щось гарне, так і щось буденне, щоб це був такий, знаєте, якийсь, ну, була гармонія в тих кадрах, щоб не було якогось враження контрасту, однобокого. Щоб не було такого, так, звичайно. Хоча люди є люди, і залежно від того, що ти хочеш бачити, таке в тебе враження складається про країну і про цю виставку, тому що я по відгуках у книзі відгуків, коли вже вчора читала, то бачу, що частина людей пише: «Оксано, дякую, що нарешті я побачив щось, крім Тадж-Махалу». Тоді як інші люди навпаки підходять і кажуть: «А ви що, навіть Тадж-Махалу не бачили?» Тобто я його бачила, але я не вважала, що це є те, що обов'язково варто показати. Його і так достатньо в інтернеті. Ось є фотографія або фотографії, в яких така особлива історія з ними пов'язана, або якісь такі світлини, які для вас особливі? Ну, кожна світлина для мене є чимось таким особливим, і вона мені кожна дорога і цінна. Навіть не думала над таким питанням, якщо чесно казати. Можливо, от я принесла вам подарунок свої листівки. От ця дівчинка, вона мені дуже подобалася. Це, звичайно, це от якраз та історія, коли насправді, ну, це дівчинка, яка має проблеми, так? Це дівчинка з бідної родини, і видно по її погляду, по її вигляду. І чогось так мені було і дуже тоді шкода по-людськи, да? Але в Індії, як правило, таким дітям давати якісь гроші, які вони просять, ну, туристу не рекомендують. Тому що таких діток з'являється дуже багато поруч тебе. І, ну, в такому разі туристу дуже буде важко звідти, з того місця потім піти далі, куди він планував. Тому тут, власне, була така боротьба між тим, щоб допомогти дитині і дійсно послухати місцевих і не робити цього. Але насправді дуже багато і хорошого там. Це насамперед люди. Я вважаю, що країна – це насамперед люди, які там проживають. Це дуже відкриті, дуже щирі, дуже добрі люди, які, незважаючи на те, що десь вони, можливо, мають менше, ніж хтось інший, але вони оце, що мають, вони готові з тобою поділити. Ви подорожували Індією 3 тижні. Так. Так? Яке місце вам найбільше сподобалось? Чи ви перебували все-таки в одному місті і милувалися ним? Ні, я була багато де. Я не рахувала, скільки це в тисячах кілометрів, тому що багато об'їздила і навіть літала ще в Мумбаї, також був у мене рейс літаком. Але насамперед мені дуже сподобалось таке місце, яке називають індійці Golden Temple – Золотий храм. Це якраз оця листівка, де є, ви бачите оцих кольорових риб, і на задньому плані оце золоте така, Золотий храм дуже називається гарний. Так, Golden Temple. Це дуже відоме місце для всіх індійців. Це такий духовний центр для такої релігії, як сикхізм, але туди їдуть індійці, які навіть сповідують індуїзм і різних релігій. І християн туди з радістю запрошують, щоб вони відвідали. І таке це місце було дійсно по емоціях, мені, ну, найбільше сподобалось. В якийсь момент я зрозуміла, що я просто би сіла десь в кутику на території цього Golden Temple і просто би там сиділа день або два і просто слухала ті молитви, які там лунають. Ось ви 100% дивилися, як поводять себе індійці, який їх побут. Ось ви зараз можете сказати, що є все ж таки спільного між індійцями та українцями?
Цікаво, звичайне питання. Ну, давайте я розкажу, який це є побут, і ми разом вирішимо, що є спільного, а що не такого, а як відміни, ми. Так? Взагалі, що починається день в Індії, це з того, що нагрівається тепла вода, вона розливається по склянках, і люди п'ють цю теплу воду. Це насамперед вони співпадає, роблять. Якщо у Чернівцях виснули водопостачання. У нас є люди, які також дотримуються цього правила, бо вважають, що це дійсно корисно, корисно для здоров'я. Так. Так, і також це роблять. Лише там за півгодини вони починають пити чай з молоком, готувати його і з печивом їсти. І лише потім вони вже готують свою їжу, яка переважно є вегетаріанською. Я не бачила людей, які палять в Індії. Ну, за виключенням там лише однієї жінки, це було виключення. Я не бачила людей, які споживають алкоголь. Взагалі не бачила за весь цей період перебування. Тому ну, це мені дуже сподобалося. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи це такі... Це, напевно, це культурні традиції такі і... Але стосовно кухні, ой, да. Я перепрошую, Діана. Стосовно кухні, які традиційні страви їхні вам сподобалися? Що, можливо, в нас на українській кухні ви хочете готувати, відтворювати далі? Їжа загалом у них гостра. Це загальновідомий факт. І, звичайно, що людина, яка не може споживати гостре, то буде дуже складно, особливо довгий період там перебувати. Хоча дуже смачна, звичайно. І це здорова їжа, тому що це дійсно, як я вже казала, це вегетаріанська їжа. Так, вона завжди є свіжа, вона готується лише на один раз. Так, вона не є там якась занадто жирна в цьому плані. І мені особисто дуже подобаються їхні солодощі, хоч вони занадто ж солодкі, можливо, на перший погляд, але я дуже люблю також їхні солодощі і страви їхні, наприклад, ці різні палянички з начинками. Ну, багато можна розказувати, варто один раз спробувати. А взагалі так. Важко українцям адаптуватися до життя в Індії, та, можливо, з якими проблемами вони можуть зіткнутися? На мою думку, взагалі, знаєте, людина може адаптуватися до будь-чого. Це вже, звичайно, залежить від того, скільки часу їй це буде потрібно. І зрозуміло, що Індія – це країна, яка у побуті, ну, скажімо, відрізняється від Турції, від Єгипту, куди наші співвітчизники полюбляють їхати для того, щоб там ні про що не думати, да, у плані свого комфорту. Так, тут буде трошки не так. Тут є відмінності у плані побуту. Відповідно, треба з чимось уже змиритися, до чогось підлаштуватися. Але з часом ти вже не зважаєш на якісь такі побутові деталі, які не такі, як у нас вдома, а переключаєшся вже дійсно на сприйняття чогось цікавого і того, що дійсно тебе може збагатити вже в якомусь сенсі. А ось, а як ставляться місцеві до українців? Взагалі, чи знають вони, що таке Україна? Можливо, знають якісь факти про нас? До речі, дуже цікаво мені було, я була дуже здивована. Ну, по-перше, я вже казала, люди дуже добрі, дуже відкриті. Мої друзі-фотографи питали мене, Оксану, чи були якісь проблеми, коли ти фотографувала? Тому що побачити знімки – це люди, яких я майже в притул іноді фотографувала. Тобто проблем з цим не було зовсім ніяких. Інше питання, нагадайте, бо я ще не прокинулася. Як ставляться місцеві взагалі до України, чи до вони знають, що так. таке Україна? Значить, щодо України, ви не повірите, вони знають, що таке Україна, знають, що це окрема країна. Навіть я вам більше скажу, у місті Мумбаї я познайомилася з дівчатками з інженерного факультету, найкращого вузу Індії, Інституту технології Бомбей. І вона мені взагалі, вона мене здивувала. Вона знала рік, коли ми здобули незалежність, 91-й рік. Вона розповідала про Чорнобиль, на жаль, так. І, на жаль, ну, вони знають про нашу війну з Росією навіть. Вони питаються, Оксано, як у вас там, чи це небезпечно, яка ситуація. Тобто для них певні факти є відомими. І навіть такі, про які я думала, що вони не здогадуються. А взагалі українців багато в Індії? Чи ви все ж таки ні з ким не зустрілися і не почули своєї рідної мови? Слава Україні! Чи я почула рідну мову в місті Мумбаї, де я зустрічалася з професором Кухарчуком, який вже багато років там проживає, веде свою наукову діяльність. Тому, звичайно, я не могла з ним не зустрітися, будучи там. Ми домовились про зустріч, і я мала кілька годин поспілкуватися з цією цікавою людиною. Ось, а взагалі, культурне життя в Індії, як це там? Там якісь заходи, не знаю, акції, концерти? Вони полюбляють, звичайно, кіно.
ми знаємо, що Болівуд, так, у них там родом звідти, вони люблять ходити в кінотеатри. До речі, ви собі не уявляєте їх реакцію взагалі, коли там в кадрі з'являється їх улюблений актор, чи коли з'являється в кадрі прапор їх країни. Яка їхня реакція? Це такі бурхливі емоції, дуже живі, дуже вони починають веселитися, вони починають голосно дуже виявляти свої почуття до країни і до того улюбленого актора. І це насправді дуже круто. Ми вам дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Бажаємо вам ще більше мандрівок, з яких буде дуже багато фотографій, звичайно, нових виставок. Дякуємо, що сьогодні були з нами.